Всім привіт! Вже за місяць ми дізнаємось переможців найпрестижнішої премії «Spiel des Jahres», яка бере свій початок ще з 1978 року та відзначає найкращі ігри, які здатні захопити уяву та серця гравців усього світу. Тож не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. І поїхали! В номінантах на Kenner Spiel des Jahres 2024 року ігор для досвідчених гравців є гра Daybreak. Це кооперативна настільна гра до 4 гравців, які ви стаєте лідерами світових держав, що разом борються проти зміни клімату. Ваше завдання – зменшити глобальні викиди вуглекислого газу та адаптувати свої країни до неминучих кліматичних змін. Використовуючи карти дій, ви будете впроваджувати політики, розвивати екологічні технології та реагувати на глобальні події, що впливають на клімат. Звісно, менеджмент ресурсів є невід'ємною частиною геймплею, і вам потрібно балансувати між економічним розвитком та екологічною стійкістю. Кожне рішення, яке ви приймаєте, має довгострокові наслідки, що впливають на успіх вашої спільної місії. The Guild of Merchants Explorers – це стратегічна настільна гра від 1 до 4 гравців, які ви виступаєте в ролі торговців-дослідників, що прагнуть відкрити нові землі та розвинути свої торгові маршрути. Ваше завдання – досліджувати невідомі території, засновувати нові міста та збирати багатства, щоб стати найвпливовішим гільдійським купцем. Гравці використовують карти для дослідження нових земель, створюючи мережу з торгових шляхів. Так само карти дозволяють засновувати нові міста, відкривати цінні ресурси та торгувати з іншими гравцями. Тож розумне розподілення ресурсів між різними експедиціями та розширенням торгової мережі стане головним завданням гравців під час партії для загального успіху в грі. Ticket to Ride Legacy – Legends of the West. Легендарна гра від Алана Муна стала Legacy, і тепер класичні механіки гри Ticket to Ride починають розкриватись по-новому. У грі гравці стають залізничними баронами, що прокладають маршрути через Дикий Захід, відкриваючи нові території та створюючи залізничні імперії. Головна ідея залишається незмінною, ви так само повинні будувати маршрути, збираючи карти вагонів та з'єднуючи міста залізничними лініями. А завдяки картам завдань ви будете виконувати різні місії, які додають грі нові цілі та виклики. І звісно, Legacy Aspect додає немало цікавого, де кожне рішення та досягнення впливає на майбутні ігри. Під час кампанії гравці будуть відкривати нові компоненти, змінювати правила та писати історію своїх залізничних імперій. Це додає грі глибини та забезпечує унікальний і динамічний ігровий досвід. В номінації «Для найменших настільщиків» представлена гра «Grosse Kleine Edelstein», яка розрахована від 2 до 5 учасників і у якій ви станете майстрами ювелірного мистецтва, що шукають і збирають дорогоцінні камені, щоб створити найпрекрасніші та найцінніші ювелірні вироби. Ваше завдання – колекціонувати різноманітні коштовності, щоб виготовити неповторні прикраси та здобути визнання у світі ювелірів. Основною механікою гри є збирання та комбінування ресурсів. Гравці збирають різнокольорові дорогоцінні камені з ринку та використовують їх для створення ювелірних виробів, що приносять бали. Використовуючи карти завдань, ви можете виконувати різні місії, які додають грі нові цілі та виклики. У грі Magic Case ви стаєте чарівниками, що подорожують через чарівні світи, використовуючи магічні ключі для відкриття таємничих скарбів і розгадування загадок. Ваше завдання – знайти якомога більше скарбів і зібрати найцінніші артефакти, щоб стати наймогутнішим чарівником. Гравці рухаються по ігровому полі, збираючи різнокольорові ключі, які використовуються для відкриття скринь з артефактами. Використовуючи карти магії, ви можете отримувати додаткові можливості впливати на інших гравців та розкривати нові можливості на полі. Тако кіт, коза, сир, піца. А ні, це вже тільки тако кіт та коза. Мабуть, сир та піцу вже з'їли, бо вони зашкідливі для наймолодших гравців. Адже версія Тако кіт, коза розрахована на найменших учасників настільного світу від 4 років. Механічно це все ж та сама гра на швидкість реакції, де гравці по черзі відкривають карти і називають відповідно тако, кота чи піцу. І при співпадінні зображення і назви треба встигнути накрити рукою колоду або ж виконати інші більш цікаві дії при відкритті інших нових тварин. А ось в
номінації на найкращу гру року представлена гра SkyTeam – кооперативна гра про авіацію, яку в Україні локалізує Гікач. У цій грі гравці разом працюють над виконанням польотів, ефективно використовують ресурси літака, планують маршрути і стратегії для успішного виконання польотів. У грі передбачені різні події, що можуть вплинути на хід гри і потребують спільних зусиль для їх вирішення. In the Footsteps of Darwin, яка буде локалізована в Філіндіго, пропонує гравцям стати натуралістами, що подорожують разом із Чарльзом Дарвіном. Ваше завдання у грі – збирати зразки флори та фауни і записувати свої спостереження у щоденник, щоб отримати визнання наукової спільноти. Подорожуючи, ви будете збирати зразки та додавати їх до своєї колекції, а використовуючи спеціальні карти дій, ви можете отримати додаткові можливості та бонуси. Звісно, що гра сповнена стратегічного планування, оскільки вам потрібно вирішувати, які зразки збирати та які локації відвідувати для максимального ефекту. Captain Flip – це швидка і весела гра для 2-5 гравців, де ви стаєте капітанами піратських екіпажів. Витягуйте плитки з мішка, залишайте їх або перевертайте і розміщуйте на своєму полі. Кожна плитка має миттєву дію, а якщо плитка знаходиться на найвищому місці, ви отримуєте ще й бонуси. Таким чином, розміщуючи ці плитки, гравці намагаються здобути якнайбільше монет. Гравець, що володіє скарбовою мапою, отримує додаткову монету на кінець ходу. Гра завершується, коли один з гравців заповнює всі 4 стовпці, а переможцем стає гравець з найбільшою кількістю монет. Тож, залишилось чекати недовго, і ми з вами отримаємо ім'я нової гри, яка не тільки отримає титул переможця, але й додасть багатотисячні продажі тиражів по всьому світу. Що ж, не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись. Дякую за увагу та окрема подяка усім спонсорам каналу. Бережіть себе, це буде Україна. Па-па!